Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Не прийшла пенсія. Ні. В цьому місяці не прийшла. Вже закрилиш. Пенсія то по 25 число виплачується, а її нема. Ані на пошті, ані на банківському рахунку коштів, відрахованих з заробітної платні українців для соціальних виплат, людям похилого віку в липні не вистачило. Ну, робочий день починається з 8 часов утра. За рулем я нахожусь 12 часов. За це время ми вбираємо 30-35 гектар. Без рекордів, але з хлібом. На Харківщині завершується жнива, а погода підтверджує народну мудрість. Дощ іде не коли просять, а коли косять. Ціль не прислідується якогось наказання. Ціль прислідується просто уваження, щоб ребенок мог спокійно далі продовжувати вчитися в цій школі. І щоб батьки, скажімо так, не опасались за те, що дитина прийде зі школи там з побитим лицем. Конфлікт між дітьми перейшов у бійку між батьками та сварку з керівництвом школи. Чому маленька дівчинка на додачу до знань отримала у школі струс мозку? Отже, деталі. Стоять у черзі за грошима, а їх і досі немає. Харків'яни скаржаться на затримку щодо виплати пенсій. Така ж ситуація в усіх регіонах України. Чим пояснюють такий збій у Пенсійному фонді України? І коли обіцяють нарахувати кошти харківським пенсіонерам у регіональній філії держустанови? Затримки у виплаті пенсій по всій Україні почалися близько тижня тому. В деяких випадках складали 2-3 дні, а частина людей чекають свої гроші й досі. Причому кошти не перерахували ні пенсіонерам, які отримають виплати у касах на пошті, ні українцям, яким гроші приходять на банківську картку. 3 дні задержки, все, більше не було. А вже отримали? Так. Не прийшла пенсія. Ні, в цьому місяці не прийшла, вже закрилися. Пенсія то по 25 число виплачується, а її нема. Що вродило, то її мука. От і все. Є город. Ну і все. Огурець, помідор, каже, вже свій. От і той. І викручуємося так. Ну, були. Ну, вчора перечислили. Ну, там єдиний вопрос, як задав Гройсман, знайти виновного. От це саме складне. У Пенсійному фонді України повідомили в офіційній заяві, що зміщення графіку виплат пов'язане з касовими розривами, надходження єдиного соціального внеску, тобто коштів, відрахованих із заробітної платні українців для соціальних виплат. Людям похилого віку цього разу не вистачило. У Пенсійному фонді обіцяють вирішити проблему до кінця тижня. На Харківщині, підкреслює керівник обласного управління фонду Віктор Ечкасов, усі пенсіонери регіону, а це близько 850 тисяч осіб, мають отримати виплати до 1 серпня. Были задержки, и уже вчера 116,4 миллиона мы получили, они отправлены на почтовое отделение, и почта, по сути дела, закроет все выплаты пенсии, по почте проблем не будет, у них сегодняшний и завтрашний день для того, чтобы вынести эти деньги. По банкам мы профинансируем сегодняшний день и завтрашний день, и в полном объеме будет выплата закрыта. Аби вирішити проблему по всій Україні, виділити Пенсійному фонду позику для покриття касового розриву по надходженнях ЄСВ та фінансуванню липневих виплат, пообіцяли Державній казначейській службі. Тим часом прем'єр-міністр України Володимир Гройсман раніше заявив, що збирається ініціювати службове розслідування щодо ситуації з затримкою пенсій, аби розібратися в ситуації та не б допустити її повторення. Ліна Петренко, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Врожайного рекорду на Харківщині не буде. У Красноградському районі закінчується жнива. Аграрії наголошують те, що в цьому році майже не було теплої весни, небо як вплинуло на врожай. Тож надію покладають на соняшник та кукурудзу. Віктор працює за комбайном вже більше 5 років. Раніше був водієм трактору, зараз, каже, майже живе на полі. З початком жнив від 8 ранку зайнятий збором ранніх зернових культур в Красноградському районі. Ну, робочий день починається з 8 часов утра. За рулем я нахожусь 12 часов. За це время ми вбираємо 30-35 гектар. Почалося нормально, а потім, звісно, вже ж по ходу уборки дощі були. Ви прекращали роботу, да, на який період? Ну, не більше, ніж на день.
Дійсно, зізнаються аграрії, погодні умови затягнули жнива. Через дощі, каже Сергій Гладков, вибилися з графіку вже днів на 5, але обіцяють встигнути в срок. Ще через вологу на полях починає рости бур'ян, тому, каже чоловік, потрібно поспішати прибрати пшеницю, щоб отримати чисте та сухе зерно. Якщо ми говоримо, 100 мріє – це 30 тисяч гектар землі. Якщо ми говоримо об відділенні, яким руковожу я, це 15 тисяч гектар. Якщо ми говоримо про те, де ми знаходимося в даний момент, участки, це 5 тисяч гектар землі. Грубо говоря, це 1700 гектар озимої пшениці, 1700 гектар соняшника, 2000 кукурузи і кормовий клін. Ну, грубо, там 5 з копійками. На даний час практично останнє поле, яке залишилося в хозяйстві «Мрія», тут ми з вами присутні і бачимо в наявності те, що проходить сьогодні в Краснорадському районі. На даний час у нас зібрано 80% площ зернових, середня врожайність 31 центр з гектара. Найбільші показники у нас по району в КСП «Заря» – це 40 центрів з гектара. Найвищі показники, зазначає директор департаменту агропромисловості «Хода» Олександр Нездюр, у Вовчанському, Богодухівському районі, а також в Красному Куті та Золочеві. Там врожайність досягає майже 40 центнерів зернових з гектара. Натомість є райони, де погода суттєво знизила врожай. Це Близнюковський район, Золочевський район, Кігічовський район, Лазовський район. Це ті райони, які більше всього пострадали від засухи. Це була засуха осіння, це засуха весіння. І, відповідно, урожайність там сьогодні не така, як середня по області. Зараз же, за словами аграріїв, залишилося зібрати 2,5 тисячі гектарів ранніх зернових з посіяних майже 43 тисяч. В цілому, компанія зі збору ранніх зернових пройшла в цьому році успішно. Було задіяно 65 одиниць техніки, елеватори працювали в нормальному режимі, підсумовують у ХОДА. Сходи ми отримали весною дружні, в принципі, потерь у нас з зими не було. Но погодные условия, которые сложились у нас в весенний период, они не дали возможности растениям развиться так, как бы нам хотелось. Несмотря на то, что в прошлом году был собран рекордный урожай по пшенице, в этом году мы его, конечно, не соберем. Но я хочу сказать, что вот мы уже прошли миллион по раннім зерновим. Рентабельність у цьому році невисока, тому великого прибутку в господарствах не чекають. Надія, каже Олександр Нездюр, лише на збір пізніх зернових, до збирання яких вже планують починати готуватись. Основні позиції, на які роблять ставку в області у цілому, це кукурудза, яка в минулому році майже згоріла під пекучим сонцем, та соняшник, якого в цьому році посадили більше, ніж зазвичай. Аліна Тюхай, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Струс мозку, позов до суду та сварка з бійкою між батьками. Такі наслідки має побиття четверокласниці її однокласником. Що сталося між дітьми, дізнавалася Світлана Яченіна. 109-та школа на вулиці Коцюбинського. Саме тут маленьку Марійку побив однокласник, каже мати дівчинки. Ганна запевняє, у її доньки через побої лікарі діагностували струс мозку. Має усі довідки та виписки. Дитина болів, лежав в лікарні. Находился на индивидуальном обучении. Но, к сожалению, когда я пришла к директору в школу и попросила как администратор обеспечить моему ребенку безопасное пребывание в школе, директор по непонятным мне причинам этого не сделала. Побиття відбулося ще взимку, зрозумівши, що навіть елементарних вибачень ані від керівництва школи, ані тим більше від батьків хлопця, що розпустив руки, дочекатися не вийде, жінка звернулася до суду. Вона подала громадянський позов проти школи, у якому вимагає компенсувати моральну та матеріальну шкоду родині Жишко. А також детально описано, що саме відбулося, вказано місце, де лікувалася дівчинка, та надано чеки. Наразі Марійка ще продовжує лікування. Ціль не преслідувати якогось наказання, ціль преслідувати просто уваження, щоб ребенок мог спокойно дальше продолжать учиться в этой школе и чтобы родители, скажем так, не опасались за то, що ребенок прийде зі школи там з побитим лицом, або рука, або нога. Ну. Мати дівчинки запевняє, Марійка не єдина, хто постраждав від малого кривдника. Батьки іншої малечі також зверталися до директорки та навіть написали колективну заяву на її ім'я. Втім, чомусь керівниця відреагувала зовсім не так, як того очікували батьки, додає Ганна. К сожалению, на неочередному собранні родительському Марина Євгенівна вежливо попросила всіх родителей відмовитися від своїх підписів під цим заявленням. А вы пробовали сами разговаривать с родителями этого мальчика? К чему это привело? Было ли какое-то общение вообще? Общение было, но, к сожалению, общение с родителями мальчика закончилось тем, что его папа, в общем-то, и меня ударил.
Після усього, що сталося, Ганна була вимушена перевести доньку до іншої школи. І це дуже засмучує, зізнається вона. Адже і сама тут навчалася. Втім, зі зміною керівництва змінилася і атмосфера закладу, підкреслює жінка. Знайти директорку на робочому місці не вдалося. Вона наразі у відпустці, пояснила Оксана Кучук, що наразі виконує обов'язки директора школи. Втім, коментувати ситуацію вона відмовилася. Зараз наш директор у відпустці, тому без коментарів. Я нічого вам не розповідаю. У вас же ще є адвокат. Можна ли як-то зв'язатися з цим адвокатом? Можете на вашу позицію висловити? Ви розумієте, в мене обмежені зараз обов'язки. Ганна написала заяву до поліції, запевняє її адвокат. Втім, додав чоловік, справу закрили. Сьогоднішнє засідання суду не відбулося, адже адвокат, що представляє навчальний заклад, переніс засідання з об'єктивних причин. Світлана Гіченіна, Євген Шинкаренко, агентство «Тервідіння новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Суди, тому що, говорять, він з жінкою розвівся, вроді би, як би, недавно. Может, и могло быть. А так, кто знает? Угу. Только он теперь знает. Больше никто. Хильнув зайвого та випадково впав, чи свідомо вкоротив собі віку, стрибнувши з 8-го поверху в ранішнє самогубство на Салтівці. Мені не цікаво грати якусь карикатуру чи якогось покидька. Ну це не цікаво взагалі. Я думаю, що вже покидьки вже і втомилися і глядачі. А хочеться зазирнути трошки глибше і побачити, а які мотиви в нього. Документальний фільм про розстріляне відродження настільки вразив, що режисер вирішив продовжити тему у художній стрічці. Подробиці в регіональному випуску за кілька секунд. Якщо ви нічого не позичали, це ще не означає, що ви нічого не винні. Харківський офіційний ділер з продажу автомобілів Toyota Lexus опинився під загрозою усунення з ринку через те, що все його майно – автомобілі, салони, СТО – виявилися заарештовані, а робота їх заблокована. Як стверджують самі підприємці, це сталося абсолютно незаконно. Група харківських підприємств, які є офіційними дилерами автомобілів Toyota та Lexus, несподівано для себе дізналися, що вони є боржниками Мегабанку, а все їхнє майно – салони, СТО, автомобілі – під арештом. Несподівано, бо жодних позик, каже власник фірм, вони в банку не брали, ні за кого своїм майном не поручалися. Більше того, усі контакти із цим закладом обмежувалися відкриттям в салонах відділень банку для зручності розрахунків клієнтів. Саме так вважають автодилери, їхні вихідні документи з підписами відповідальних осіб з'явилися у банкірів, які начебто були приєднані до документів реальних боржників інших автодилерів, які заборгували банку 13 мільйонів доларів. Ніхто не оспорює тезис, що якщо ти у банка взяв гроші, то потрібно віддати. Але це ніяк не відноситься до нашим компаніям, які у цього банка гроші не брали, а також не підписували ніякі гарантійні обов'язки і поручительства по возврату другими компаниями денег этому банку. Мы считаем, что речь идет об элементарном подлоге документов и рейдерском захвате имущества, что недопустимо, когда речь идет не просто о банке, а о банке с иностранными инвестициями. Автодилери Toyota та Lexus звернулися у правоохоронні органи з вимогою відкрити кримінальне провадження за фактом шахрайства співробітниками Мегабанку, а також домоглися в суді зняття арешту зі свого майна, так як таким чином до вирішення спору по суті блокувалася робота усього підприємства. Але Мегабанк шляхом подачі у суд змінених позовів домігся накладення нового арешту, незважаючи на рішення господарського апеляційного суду. Новини АТН протягом 2 днів намагалися отримати інформацію від Мегабанку щодо заяв представників автосалону Toyota, але жодних коментарів журналісти так і не отримали. Представник відділу маркетингу Андрій Войницький спочатку попросив почекати до вечора, після заявив, що коментарів не буде, а потім і взагалі порекомендував звертатися до банку за телефонами, вказаними на сайті. Але ані у приймальні, ані в кол-центрі відповісти на запитання не змогли, як і надати телефони тих осіб, хто може поспілкуватися із журналістами. Автодилери Toyota та Lexus вважають, що така наполегливість є нічим іншим, як доказом спроб рейдерського захоплення їх бізнесу. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.
На Салтівці чоловік випав з вікна. Випадковість чи спроба накласти на себе руки, з'ясовувала Аліна Корлович. Трагедія сталася близько 9 години ранку на Салтівці. З вікна 8-го поверху одного з будинків по вулиці Гвардійців-Широнівців випав чоловік. Василь розповідає, із загиблим вони були гарними друзями. Востаннє спілкувалися кілька днів тому, і все було гаразд. Чоловік був у гарному настрої та не скаржився на якісь проблеми. Тож ранку, коли побачив тіло друга на траві, навіть не зрозумів, що то він. Було десь 5 хвилин 9-го. Я просто слышав крик. Я думав, що мене пацани зовуть. Я виглянув, нікого нету. Вихожу, лежить. Випав один із вікна. Я підійшов к нему, посмотрел. Ну, я его не угадав. Не ворот відкритий. Думаю, а ноги сюди. Я думаю, мимо лавочки, вот так вот упав, да і все. І лежить. Ну, думаю, прохмеляет. І все. Потім назад йду вже, скоро я накритий. Виграє Толік, де ну, я задав. Толік. Загиблий впав у квіти, що посаджені поряд з лавками. Вся Одеша була у грязюці, адже напередодні прийшла злива. Ось так він лежав головою туди, ногами сюди. Я думав, що він мимо лавочки, хтось п'яний упав, де лежить, віддихає. Говорю, проспіться. А по ньому і не було видно, так? Ну, во-первых, грязний був. Після дождя, я думаю, где-то вимазався і п'яний упав. Загиблому було 54 роки. Сусіди розповідають, він нещодавно повернувся з Миколаєва. Їздив до дружини, яка там працює, офіціанткою в кафе. Також у нього є два дорослих сина. Ну, у нього жена була, вони розписані, вона десь в Миколаєві, він туди їздив. Сусіди не впевнені, чи навмисний чоловік стрибнув з вікна, чи просто випав. Його балкон не має вікон, а огорожа низенька. Можливо, просто перехилився і впав. Не на камеру одна з сусідок розповіла, що напередодні ввечері чоловік був дуже на підпитку. А продавчині води, яка тут торгує, розповіли, що в родині були проблеми. Ну, судя по тому, що говорять, він з жінкою розвівся, вроді би, як би, недавно. Може, могло бути. А так? Хто знає? Угу. Тільки він тепер знає. Більше ніхто. З'ясовувати, чи чоловік свідомо наклав на себе руки, чи це була випадковість, буде слідчо-оперативна група. Інформація про подію внесена до єдиного журналу обліку правопорушень. Аліна Курлович, Олександр Воробйов, агентство телевидіння «Новості». Видатні митці, які були сусідами та друзями, разом вели боротьбу зі сталінським режимом. В Україні розпочалися зйомки художнього фільму «Будинок. Слово» режисера Тараса Туменка. Деякі сцени вже відзняли у Харкові. Рай для українських митців, який перетворився на будинок попереднього ув'язнення. Саме так описують історики будинок «Слово», розташований у центрі Харкова. Видатні письменники, поети та художники, які мешкали в ньому під одним дахом у 20-30-х роках минулого сторіччя, стануть головними героями нової стрічки режисера Тараса Томенка. Він розповідає, сподіваються відзняти багато сцен саме у Харкові, аби стрічка була не тільки драматичною, а й достовірною з точки зору історії. Ми маємо щастя сьогодні бути тут, знімати в Харкові. Ми плануємо зйомки «Березолю», театру «Березіль», тому що ми хочемо відновити Курбасівську виставу, де вона піде цілим відновленим, ми намазаємо відновленим епізодом до цієї картини. Це дасть таке історичне підґрунтя для нашої картини. Подробиці про сюжетну лінію та усі локації автори поки не розкривають, але зазначають, основна мета – відійти від статусу головних героїв як жертв, натомість показати героїзм видатних українців та їхню боротьбу із системою, нав'язаною радянською владою. Що з тобою? У стрічці покажуть життя видатних діячів мистецтва – Леся Курбаса, Михайла Семенка, Миколи Хвильового. Роль головного антигероя виконує актор Юрій Одинокий. Грає працівника НКВС, який постійно спостерігав за митцями під час їхнього перебування у Харкові. Персонаж негативний, каже актор, але він все ж намагався зробити його більш людяним. Мені не цікаво грати якусь карикатуру чи якогось покидька. Ну це не цікаво взагалі. Я думаю, що вже покидьки вже і втомилися, і глядачі. А хочеться зазирнути трошки глибше і побачити, а які мотиви в нього. Він вірив просто не в того Бога, в якого потрібно, але ж він хотів якогось щастя загального. Да? І тому ну, я таку трагедію такої людини граю.
У листопаді минулого року режисер Тарас Томенко вже випустив одноіменний документальний фільм, зібравши купу матеріалу про жахливий період доби розстріляного відродження. Тепер на черзі вихід художньої кінострічки. У прокат планують автори, вона вийде у 2020 році. Ліна Петренко, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.